Тривоги навчальні, а небезпека справжня. Після трагедії у Кемерові українці почали активно цікавитись протипожежними засобами у торговельно-розважальних комплексах. Якщо в одних ТРЦ журналістів чекали та спеціально показали, як працюють надбезпеку відвідувачів, в інших камерам не зраділи. На інспекцію вирушила і наша Тетяна Наконечна. Що виявила? Дивіться. На дворі ще не розвиднілося, торговельний центр зачинений, а персонал уже зібрався тестувати протипожежну систему. Поджигаємо комплекс не часто. Підпалюють спершу не по-справжньому, лише імітують пожежу. Димогенератор. Це спеціальна імітація пожежі для перевірки системи пожежної сигналізації. Генератор диму підносять до пожежних датчиків. Треба, щоб спрацювали принаймні два з них. Тоді він дає сигнал на пожар. Запустила система оповіщення персоналу чи людей, які тут знаходяться, на те, що вони залишили приміщення. Тривога навчальна, тому журналісти нікуди не тікають. Спостерігають, як фахівець пожежної безпеки нагріває спринклер. Це такий розбризкувач води. Якщо система справна, він має спрацювати, щойно температура сягне 70 градусів. Двері аварійного виходу відчиняються легко, пожежні сходи не захаращені, а сам комплекс розташований таким чином, що до нього без проблем наблизиться машина рятувальників. Кожен місяць йде перевірка, ежемесячно, а раз в рік у нас учення. А це вже інший торговельний комплекс, перевірки тут не чекали. А по поводу чого сьогодні? Мати двох дітей Олександра разом з іншими батьками вирішила особисто проінспектувати торговельний центр, який регулярно відвідує. Раніше я не задумувалась, після сюжету в Кемерово я поняла, що це велика проблема. Проблеми починаються вже на вході, аварійні двері зачинені. Є другий вихід. Інший вихід теж заблокований. Охоронці заспокоюють, замок автоматично відчиниться, коли почнеться пожежа. Якщо зараз відбувається возгорання, ми повинні його якось тушити, а тушити нічим. Ключ від боксу з вогнегасниками має висіти на видному місці, але він чомусь у начальника Служби безпеки. Кличемо, з'являється за півгодини. Покрали ключі. Охоронець стоїть тут. Нехай ключ буде в кишені у охоронця. Є ключі в мене і в охоронця, і цілодобово. Я прийшов. А це ігрова кімната. Як рятувати дітей, коли тут спалахне, доглядальниця сказати не може. Ви знаєте, де запасні виходи аварійні знаходяться? Ні. Ви знаєте? А вогнегасник? Є там. А ще сказали, десь в кімнаті є вогнегасник. Можете нам показати? Не знаю. Ви знаєте, де? А скільки ви працюєте? Іди. По факту вони не готові. Якщо произойде возгорання, навіть банально охранник, який обов'язан знати свою посадову інструкцію і знати план евакуації і так далі, знати, де гнітушитель, як його відкрити, а не чекати начальника служби безпеки. Кабмін тим часом вже доручив рятувальникам і правоохоронцям перевірити усі торговельно-розважальні та навчальні заклади. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій запевнили. Відповідний графік уже склали. Якщо виявлять порушення правил пожежної безпеки, мають право через суд закрити заклад. Тетяна Наконечна, Павло Петрушко та вся команда 112.